Вони першими приходять на допомогу, не гають часу, не жаліють себе. За час війни майже півсотні медиків з різних куточків країни працевлаштувалися до станції швидкої допомоги на Дніпропетровщині. Наші журналісти поспілкувалися з кількома з них. Історії про життя під обстрілами і про прийом у Дніпрі – далі в сюжеті. У спецодязі та кашкеті з гербом України знайомтесь – це фельдшер Олександр з Маріуполя. У своєму рідному місті хлопець мріяв про таку роботу. 3 місяці стажувався та не судилося. Каже, окупанти нищили геть усе. Не було нічого, ні медикаментів, ні бензину, ні можливості. За можливістю працювати за покликом серця Олександр ще у квітні приїхав до Дніпра, але в те, що зможе наново влаштувати життя, не вірив до останнього. Я не думав, що тут настільки хороші люди, що одразу я тільки прийшов, і одразу взяли всі документи, все, і одразу оформили. Мене тут якби добре прийняли, мені тут подобається працювати, хороший колектив. У колективі швидкої допомоги Дніпра тепер і Дар'я з Лисичанська. Через постійні обстріли дівчині довелося тікати з міста. А потім ще кілька місяців сидіти без роботи. У такій ситуації, зізнається, душу гріла лише одна думка. У мене була надія, що мене тут приймуть, що я потрібна людям, що буде місце, що я буду працювати. Працювати у Дніпрі Дар'ї подобається, хоча не приховує. У роботі фельдшера ритми інколи шалені. Треба встигати, треба робити все швидко і, саме головне, не панікувати. Загалом, з початку вторгнення Росії в Україну до швидкої допомоги Дніпропетровщини працевлаштувалися 39 фельдшерів з інших регіонів, а ще 4 лікаря і кілька водіїв, кажуть у керівництві. Ми віримо і сподіваємося, що з закінченням війни вони повернуться до своїх домівок, але сьогодні вони разом з нами пліч-о-пліч рятують життя цивільного населення і наших поранених бійців. Окрім нашого регіону, фахівці швидкої Дніпропетровщини допомагають також у Запорізькій, Донецькій та Херсонській областях. Та герої цього сюжету бажають, аби не було в цьому потреби. Утім, додають, у будь-якому випадку прийдуть на поміч. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».